Моє вітання в студії Олександра Литинська. Кажуть, що сухіший та тепліший вересень, то пізніше настане зима. А про погодні умови найближчої доби понеділка, 4 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливої хмарності слід чекати на заході, йтимуть дощі, місцями сильні. Термометри вночі фіксуватимуть 13-17, а в день 17-24 тепла. На півночі у нічну пору в середньому плюс 17. Протягом дня ртутні стовпчики підтягнуться до 24-26. Переважатиме хмарність із проясненнями. У Чернігові та Житомирі теж можливі нетривалі опади. Слабкою хмарністю відзначиться найближча доба на сході країни, дощів не буде. Температура повітря упродовж ночі в межах 15-17, у денну пору прогнозується 25-27 тепла. У південних областях нічна температура становитиме 18-20, денна – до 30 теплих градусів. Має бути малохмарно і так само без суттєвих опадів. Ртутні стовпчики в Криму вночі покажуть 18-21, у день температура повітря зросте до 27-32, вище нуля, небо ясне, дощі малоймовірні. Хмарна з проясненнями та здебільшого суха метеокартина характеризуватиме центр країни. Протягом ночі на термометрах 15-19, а в денні години від 23 до 27 тепла. У старі часи, коли не було ані телевізорів, ані радіо, ані музичних плеєрів, отримати естетичну насолоду київські меломани могли завдяки співу солов'їв. Як писав історик Анатолій Макаров, у 19 столітті пернатих солістів ходили слухати на Хрещатик та в Хрещатий парк, у сади Києво-Печерської лаври, на Подільські горищі Кавицю і Киселівку та в урочище Кожум'яки. На слухачів київські солов'ї справляли незабутнє враження. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині нічна температура повітря становитиме 17-19 тепла, у день ртутні стовпчики зростуть до плюс 27. Мінлива хмарність, за прогнозами, може відзначитися короткочасними дощами. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!